Шановні засоби масової інформації, Запорізькому краю пощастило. Пощастило з ефективними і працьовитими народними депутатами, які обрали мешканці нашого краю. І я від імені нашої депутатської групи «За розвиток Мелітопольського краю» хочу закликати абсолютно всі фракції та депутатські групи Запорізької обласної ради більш плідно та ефективніше комунікувати з нашими обранцями, з нашими мажоритарними народними депутатами України. І як приклад ефективної комунікації хочу навести останню ситуацію, про яку ми чули від керівництва обласної ради щодо першої державної реєстрації транспортних засобів, а саме машин швидкої допомоги. Була проблема, треба було знайти додаткові 1,6 мільйонів гривень, але можна про це було сказати за трибуною, можна вишукувати гроші, а можна системно вирішувати проблеми. І тому у нашій групі, депутатській групі «За розвиток Мелітопольського краю» є ефективна комунікація з нашим народним депутатом, який обраний по нашому округу Верховну Раду. І тому ми вже зареєстрували законопроєкт, який дозволяє не сплачувати жодні збори під час першої державної реєстрації транспортних засобів спеціального чи спеціалізованого призначення. У разі ухвалення такого законопроєкту всі, абсолютно всі громади всієї України зможуть економити кошти у разі закупівлі пожежних машин, швидких, аварійних і так далі. Іншим прикладом комунікації з народними депутатами має бути впровадження земельної реформи. Шановні колеги, я від імені громад Мелітопольського краю хочу закликати вас, що зараз нам потрібно об'єднати всі наші зусилля для вирішення проблеми земельного свавілля. Як представник групи «За майбутнє» доповідав, чиновники Держгеокадастру масово займаються захопленням землі наших територіальних громад. Невідомі люди масово отримують земельні ділянки всупереч інтересам громад та завдяки існуючим корупційним схемам. Чомусь правоохоронні органи не квапляться розслідувати ці ганебні випадки. І тому, закликаючи вас, шановні фракції та депутатські групи обласної ради, більш ефективніше комунікувати з народними нашими депутатами, прошу вас звернути увагу, зі вторника цього тижня розглядається дуже важливий для всіх громад Запорізької області законопроєкт під номером 2194. Цей законопроєкт надає можливість передачі всіх земель до територіальних громад, які знаходяться за межами населених пунктів. Це для того, щоб Держгеокадастр більше не міг дерибанити землі Запорізького краю. І я закликаю всіх фракцій більш тісно комунікувати своїми народними обранцями, щоб ми підтримали цей законопроект і щоб громади нарешті мали можливість розпоряджатися своїми землями. І я хочу сказати про те, що в Верховній Раді є підтримка цього законопроекту. Підтримує Європейська Солідарність, підтримує Слуги народу, підтримує Голос, підтримує За майбутнє. Але, на жаль, фракції опозиційної платформи «За життя», фракції «Батьківщини» вже четвертий день займаються поправочним спамом, не дають прийняти цей важливий для наших територіальних громад законопроект. Закликаю, зверніться до ваших народних депутатів та попросіть їх підтримати цей важливий законопроект, щоб нарешті вирішити цю ганебну проблему земельного дерибану на Запорізькій землі. Дякую. Дякую. Коваленко Олександр, будь ласка.